Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Тетяна Косовська говорить, вакцинація проходитиме в 5 етапів. Затверджена дорожня карта з проведення вакцинації в Україні. Відповідно до цієї дорожньої карти передбачено проведення вакцинації у 5 етапів. На першому етапі визначені такі контингенти населення, як медичні працівники закладів, які були задіяні у наданні медичної допомоги хворим на коронавірусну інфекцію. Тетяна Косовська додає, наразі вакцинуватись бажають менше половини медиків. Серед медичних працівників орієнтовно 2000 медиків, які були задіяні в роботах. На сьогодні згоду на щеплення вакциною Pfizer отримано біля 900 таких медичних працівників. За словами заступника міського голови Романа Примуша, якщо медиків, які бажають вакцинуватись, буде менше, ніж 1800, то вакцин замовлять менше, а резервну частину перенесуть на другий етап. Директорка Хмельницького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко розповідає, зараз з їхнього закладу на навчанні перебуває спеціальна сформована медична бригада. Основна частина бригади складатиметься із сімейного лікаря, який проводитиме огляд, та 2 медичних сестер, одна з яких почергово реєструватиме, а інша вакцинуватиме. Резервна частина складатиметься з лікаря та медичної сестри, які замінюватимуть інших працівників на випадок екстреної ситуації. Наразі ми готові, ми маємо все, ми маємо достатньо забезпечені своїми ресурсами, можемо зараз це запустити. Думаю, якщо буде вакцина завтра, ми можемо і завтра приступати до цих дій. Пункти щеплень, ті, які, якщо це буде зараз перший етап, будуть забезпечувати належним приміщенням, належним обладнанням, приймаюча сторона, тому що ми вакцинацію будемо робити на базі лікувальних закладів. Зокрема, на першому етапі вакцинуватимуть медиків, які працюють в Хмельницькій інфекційній лікарні. У нас буде відкритий тимчасовий кабінет щеплень. Звичайний медичний кабінет, він просто відокремлений так від всіх відділень, щоб поруч не було хворих. Це звичайний кабінет, там є все для невідкладної допомоги, якщо, не дай Господь, будуть якісь побочні реакції. Є умивальник, є шкафчик медсестри, є тонометр, є пульсоксиметр, є доступ до інтернету, має бути обов'язково, це теж є, тому що інформація. Це зразу буде надаватися в електронному варіанті. За словами директорки Хмельницького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмили Головко, під час наступних етапів вакцинації будуть розгорнуті пункти щеплень. Каже, на розгляд Міністерства охорони здоров'я подали 4 таких пункти. Де вони розташовуються, ви бачите зараз на екрані. Людмила Головко додає, графік вакцинування та облаштування пунктів почнуть розробляти після того, як у Хмельницьку область надійде перша партія вакцини. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.